Фасад будинку на вулиці Добролюбова, 3 руйнується на очах, каже його мешканка Олена Протасова. За її словами, плитки та камені відпадають з будинку вже протягом 30 років. Втім, останнім часом через негоду ситуація погіршилася. Прийшло к тому, і почала сипатися, почала падати. И были такие ситуации, что вот-вот-вот человек проходил, и рядышком все это падало. Нету ни одного живого места, мимо которого можно было бы пройти спокойно. Или камень сверху, или кусок штукатурки. Торік будинку виповнилося 90 років, розповідає голова правління ОСББ Катерина Туміна. Каже, після зведення він належав алюмінієвому комбінату. Тоді час від часу проводили невеликі ремонти та штукатурили місця, де плитка почала відставати. Після 90-х років будинок був переданий місту. І з тих пір місто не вложив сюди ні копійки, ні одного ремонту, ні капітального, ні текущого. Ми не бачили. Катерина Туміна розповідає, у 2016 році мешканці вирішили створити ОСББ, аби ремонтувати будинок своїми силами. Однак оновлення фасаду вартує понад 1 мільйон гривень. Ця сума для жителів непідйомна, говорить жінка. Тож за допомогою звертатимуться до депутатів. Щоб вирішити цю проблему, хоча б зняти аварійні куски, ОСББ потрібно наняти автовишку спеціалістів і пройтись повністю вдоль фасаду. Тобто ці гроші для нас нереальні. У нас дуже маленький ежемесячний збір. Директор департаменту з управління житлово-комунальним господарством міської ради Сергій Польовий каже, згідно закону про права власності у багатоквартирному будинку, поточні та капітальні ремонти – це відповідальність його власників. Там чітко прописано, що відповідальність по цьому закону, по утриманню будинків – це питання мешканців, власників цього будинку. Я думаю, що їм потрібно шукати, може, депутатський якийсь фонд, може, яких спонсорів шукати, може, ще там якийсь кредит. Єлизавета Баздарєва, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.